Всім гарного ранку. Мене звати Вікторія. З вами рубрика «Слово дня». І в нас сьогодні нове дієслово. Дієслово «to learn», що означає «вчити», «вивчати». Отож, перший вираз, такий, я б сказала, шкільно-університетський, «learn by heart», «вчити серцем», якщо дослівно, перекладається як «вчити на пам'ять». До прикладу, «I need to learn this poem of Шевченко by heart». Мені потрібно вивчити цей вір Шевченка на пам'ять. Вираз номер два. Learn a lesson. Винести урок. Має такий дещо негативний підтекст. До прикладу, it was a tough experience, but I learned a good lesson. Це був такий гіркий досвід чи важкий досвід, але я винесла для себе хороший урок. Наступний третій вираз, такий про мене, learn patience, навчатись терпінню. Насправді дуже нетерпляче, хочу вже і зразу. So, I need to learn patience because I want everything and at once. Мені потрібно навчитись терпінню, бо я хочу вже і зразу. Четвертий вираз з тих таких досить широко поширених – це дізнатися щось випадково. Learn by chance – дізнатись випадково. Oh my God, she's getting married, I learned it by chance. Вона ж одружується, я дізналася це випадково. Окей, ну і останній вираз – це є learn mechanically – зазубрити. Приклад життя. I had a groupmate, Леся, and she learned everything mechanically. Зі мною вчилась дівчинка, її звали Леся, і вона все вчила, ну так дуже-дуже механічно. Вона це все зазубрювала. Learn mechanically. Отож, друзі, patience is gold, терпіння – золото. Тому learn patience, навчайтесь терпінню, learn English, вивчайте англійську і гарного вам усім дня!